Так, я хотів би ще одну фразу про 9 травня в напрямку забезпечення охорони громадського порядку. Ми тут говорили про військових, не згадали наших силовиків, представників спецслужб. Для них теж це великий виклик, тому що масове скупчення людей, про це говорив генерал Вовк, це черговий виклик і небезпека. Рівень терористичної операції, небезпеки буде однозначно зростати. Наша система МВС, зокрема Національна поліція, з початку війни продемонструвала себе як серйозний правоохоронний орган. Вони сьогодні і на блокпостах, вони сьогодні і на передові, і Нацгвардія. І дуже важливо, щоб в ці дні не відбулося масових заходів не тільки в Івано-Франківську, а в всіх інших містах. І я впевнений, що міські голови будуть радитися з цих питань на засіданнях комісії саме з правоохоронцями, бо на них велике навантаження. Більше того, є система з надзвичайних ситуацій. Це ті люди, які теж сьогодні одні розміновують, інші на передовій по забезпеченню протипожежної безпеки. Тобто це для правоохоронців буде черговий виклик. І менше людей на вулицях, в громадських містах, тим менші виклики. Щодобово по всіх без виключення областях затримуються диверсійно-розвідувальні групи. В кожній області, без виключення. Це також є певний виклик, що в ці дні може бути загострена увага. Через те правоохоронцям потрібно в ці дні працювати в особливому режимі.